Департамент освіти і науки Запорізької міської ради представляє. Час розмови ми замість потрібного слова вживаємо схоже на нього за вимовою, звучанням чи написанням. Тож як розмовляти грамотно та не допускати помилок? В ефірі «Говоримо українською». Вітаю! Я Катерина Базаркіна і моя помічниця Єлизавета Стерлядєва. Благополучний чи щасливий? Фактичні результати перельоту – благополучна посадка. Приклад високої майстерності доблесті – це ми читаємо в одному з журналів. Тому виникає питання, яка потреба була вдаватися в цій фразі до старослов'янізму – благополучна. Старослов'янізм, звичайно, користуються тоді, коли хочуть надати фразі іронії або, навпаки, урочистості. Але ні того, ні іншого немає в наведенні на початку фразі. Тому тут більше підходять українські відповідники. Щасливий, щасний, безпечний, коли йдеться про особу. Щасливу голову кувала вона головою рибалці. Михайло Коцюбинський. Нехай Бог дає тобі щасну годину. Те саме можна казати про прислівник «благополучно», який витискує з умовного вжитку прислівник «щасливо». Усі підводи благополучно перейшли колію, пропустили зустрічний поїзд, а тим часом у жимовому мовленні чуємо «прощавайте, щасливо доїхати». Таким же без потреби штучно занесеним у нашу повсякденну мову є близький до прикметника «благополучний» іменник «благополуччя», що часто трапляється на сторінках періодичних і неперіодичних видань, але не чується в живому народному мовленні. Наприклад, це тільки видимість благополуччя. Якщо оминути суто стилістичні потреби, збереження прямої мови персонажа твору або бажання надати фразі якогось канцелярського або іронічного звучання, не слід послуговуватись цим іменником, а тим більш надуживати ним, бо маємо відомі українські відповідники «щастя», «де відвага, там і щастя» або «добробут» чи «гаразд». Дійсний, дійсно, в дійсності, справжній, справді, насправді, на ділі. У доборі відповідників до російських слів «дійствительний», «настоящий», «дійствительно», «в дійствительності» автори статей, перекладачі і доповідачі надоживають словами «дійсний». Це не вигадка, а дійсна подія. «Дійсно» або «в дійсності» – слова «дійсний» і «дійсно» є в українській мові, але не слід забувати й інших слів. Справжній, справді, насправді, на ділі. На словах так, а на ділі інак. Взяти, узяти себе в руки, опанувати себе, запанувати над собою. Наприклад, незнайомець узяв себе в руки і, намагаючись бути спокійним, казав далі. Читаємо в сучасному оповіданні, але українською можна взяти в руки щось або когось, тільки не себе. Наприклад, я візьму співців тих в руки. Коли доводиться казати відповідно до російських висловів «взять себе в руки», тобі ж «обладіть собою», то треба вдаватись до таких українських висловів «опанувати себе» або «запанувати над собою». Відкривати, відчиняти, розгортати. Часто слова «відкривати» і «відчиняти» вважають за синоніми, ніби вони означають одне і те ж. І кажуть «відкрий вікно» замість «відчини вікно». Або навпаки, на нашій вулиці відчинили нову крамницю. Замість правильного «відкрили нову крамницю». Українською мовою відчиняти можна двері, вікна, браму, ворота, квартирку. Це б то те, що потребує певного фізичного зусилля рук людини. Хто торка, тому відчинять. Якщо йдеться про початок функціонування певного закладу, виявлення властивостей або про те, що стає відомим для всіх, то слід казати «відкривати» або «відкрити». Переможці торішніх змагань відкривають спартакіаду, чи то в океані рідного народу відкривають духовні острови. Отже, правильно буде сказати, на нашій вулиці відкрито нову крамницю, яку відчиняють щодня о 8-й годині ранку. Відповідно до цього користуємось і дієсловами «зачиняти», «закривати». «Зачини вікно, бо буде протяг».
кінотеатр закрито на ремонт або загальні збори закрито після прикінцевого слова доповідача. Коли мовиться про книжку або зошит, то треба казати «розгорнути», а не «розкрити». «Згорнути», а не «закрити». Я розгорнула книжку і прочитала епіграф. Леся Українка. Книжку згорнув, сховав у свою шаховку. У нашій мові є чималий арсенал різноманітних засобів, щоб передати потрібне нам поняття. А через незнання багатства своєї мови вдаємось до творення штучних слів і висловів, у яких немає жодної потреби. На цьому час нашої програми вичерпано. З вами була Катерина Базаркіна і моя помічниця Стерлядєва Єлизавета. Це була програма «Говоримо українською». Зустрінемося з вами на телеканалі Z.